Законопроекти про порядок дострокових виборів, гучні заяви та судові скарги. Про що сьогодні сперечалися на Погоджувальній раді, знає Юлія Жешко. Розпочалась Погоджувальна рада не так, як завжди. Замість вступного слова спікер одразу перейшов до настанов і доручень. Перше стосувалось поправок до Виборчого кодексу. Розгляд цього законопроекту парламент розпочав тиждень тому, але справу так і не завершив. Даю доручення голові комітету з правової політики та правосуддя підготувати негайно до розгляду у другому читанні Виборчий кодекс 31.12.1, зокрема і мого авторства, який саме і передбачає запровадження відкритих списків. Одразу після цієї заяви лунали прогнози, скільки часу може тривати розгляд законопроекту, враховуючи кількість поправок. Настрої сьогодні песимістичні, на превеликий жаль. Наскільки мені відомо, внесено, і вже от тільки що Віктор сказав, 4 тисячі правок, ну це півроку розглядів, ну це неможливо. Люди повинні розуміти правду. Коли з парламентської трибуни колеги з інших фракцій рвали на грудях сорочку, агітуючи за те, щоб були прийняті зміни до виборчого законодавства в частині відкритих списків, я їм хочу сказати, ось вони є в мене в руках. Їх можна вже хоч завтра виносити до сесійної зали і приймати. Тут немає 4,5 тисячі поправок. Тут є опрацьованих 4,5 тисячі поправок. Друге питання, яке внесли до списку нагальних – закон про тимчасові слідчі комісії. Саме він містить пункт щодо процедури імпічменту президента. І представники кількох фракцій, зокрема БПП та Народного фронту, запевнили – голосуватимуть «за». Разом із тим зазначили, що указ голови держави щодо дострокових виборів підлягає оскарженню. Фракція нашої політичної сили підтримує позицію Андрія Парубія про пришвидшення розгляду і прийняття законопроєктів про тимчасові слідчі комісії, про незаконне збагачення та проведення виборів до парламенту на пропорційній основі за відкритими списками. Рада розпущена президентом. Мені цікаво, як розпущена рада може бути ефективною. Ви зараз закликали голосувати за законопроекти, за реформи. Я хочу натомість побачити, скільки вас завтра буде в парламенті. Чи ви ще не поїдете по округам? Тепер наступне. Фракція Народного фронту минулого тижня звернулася до Конституційного суду з поданням про визнання таким, що не відповідає Конституції України, указу президента Зеленського про розпуск Верховної Ради восьмого скликання. І ще одна важлива тема – процедура відставки прем'єр-міністра та Кабміну. Хочу наголосити, що згідно закону, з моменту подачі заяви про відставку, протягом 10 днів комітет має розглянути питання відставки прем'єр-міністра і Кабінету міністрів. На середу я теж дав доручення комітету невідкладно розглянути. Я сподіваюся, що комітет розгляне. І в четвер ми, відповідно, зможемо це питання поставити на порядок денний сесії. Та на думку представників деяких фракцій, почати роботу парламент має з так званих газових питань. Мінімум третина ціни на газ сьогодні не обґрунтована навіть з європейських ринків. Саме тому ми пропонуємо зараз уряду, новому президенту, негайно прийняти всі необхідні рішення для того, щоб заборонити посередництво в придбанні європейського природного газу для України на європейських ринках. Вже можна спокійно сідати з урядом, говорити про реальні вимоги МВФ, про те, що не може бути вся країна і люди заручниками вимог МВФ, тим більше уряд вже і так іде з Богом, хлопнули дверима і готові піти. То давайте хоча б це питання розглянемо. Та окрім звичних дискусій, уїдливими зауваженнями обмінялись спікер Верховної Ради та представник президента в парламенті. Сперечались, чи має право останній виступати на Погоджувальній Раді. Один з наших депутатів подав суд з приводу того, що представник президента не має права мати виступу на Погоджувальній Раді. Ця ремарка, вона могла б мати місце після того, як у вас було на руках рішення апеляційної інстанції. Тепер, що стосується даного моменту, даної Погоджувальної Ради, президент звернувся з трьома пропозиціями. Це не недоторканність депутатів, як найбільш готовий нормативно-правовий акт і зміни до Конституції, які вже пройшли. Друге – це питання процедури незаконного збагачення. І третє – це Виборчий кодекс. Єдине, чого ми не могли зрозуміти, для чого Верховній Раді витрачати цілих 5 років для того, щоб прийняти оці нормативно-правові акти. Ера якихось домовностей під кулуарних абсолютно завершена.
Та попри чвари, порядок денний на тиждень нардепи все ж таки сформували. І окрім документів щодо перезавантаження влади, до нього потрапила і низка соціальних законопроєктів. Юлія Жешко, Максим Чеплін та Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер».